Привіт! Так от ще знову відео про те, де ставити панелі. Ну подивіться на ці панелі на даху. Їх реально просто не видно і нічого з них не буде, а сонце є. Могли б давати хоча б половину своєї потужності, 2 кВт. Але дають 0. Що робити? В коментарях вже неодноразово мені писали. Не треба лізти чистити на даху. Взяв, закоротив, вони розтанули. І все буде добре. Але ж розтанули. І зараз в них 120 вольт це в холосту. І коли зробиш замикання, там 0 ампер, тобто буде потужність 0, нічого горітись не буде. А коли буде сонце, попаде на панель, тоді це коротке, можна просто спалити вам і доріжки попалити, і діоди, тому цього робити не можна. Ну, але я вам зараз покажу, що це нічого не дасть. Врятувати можуть тільки панелі на землі, який прийшов віником, змів з них, позмітав сніг і все. І вони навіть через лід починають трохи виробляти і потрохи воно його розтоплюють. Не за день, а може за тиждень вони його розтоплюють. А оці, все, це до весни. З ними вже нічого не зробиш. До весни будуть отак і лежати. Ну давайте я вам покажу зараз цю цікаву ідею. Так, ось щоб ви бачили, яка ситуація у нас. Значить, батарея в мене заряджена, я тримав в мережу, підключив, щоб це підтримати, бо мороз. Хоча дивіться, зараз тут мінус 7. Мінус 7, я вам зараз покажу це. Бо не вірять же ж. Ось дивіться, на батарею ставлю. Мінус 9,4. Мінус 10 градусів, майже як і на вулиці. О! Бачите? Мінус 10. А що на батарейках? Так. А на батарейках мінус 0,5. І вони заряджались. Як бачите, тримаються на 100% зарядженими. От навіть зараз, що в них? Зарядка триває. А на панельках у нас 0. От, 132. Сонечко виходить скрізь сніг і лід, 132 вольта. Але 0 ампер. Відповідно 0 Вт. Ось така історія. Ну, давайте тоді спробуємо, щоб вже вгамувати у тих всіх коментаторів, що панелі на даху ставимо, закоротили, все розтануло і не треба нічого чистити. Ну, зараз я вам покажу, що нічого у вас воно не розтане. А якщо там буде на них сонце, і я цього робити не буду, бо вони точно згорять у вас. Як мінімум, ви їм вкоротите термін придатності, тому що вони різко деградують. А може і діоди погорять, і доріжки, і все інше. Так, ну що, від'єдную панельки. Зараз, до речі, на них максимум 280 вольт. Тут потрібен ключик. Відключили, значить, панельки, ну давайте. Беру мультиметр, ставлю тут на максимум, щоб йому не зашкодити. Так. Ставимо на 20 ампер, ну на максимум DC. 100 ампер. Так, 20. От, 20 ампер поставили.
Стоп, це 2 ампера. От 20. Ні, все правильно. 20 ампер. Давай, DC. Є. Так, виключаємо. Так. Це у нас плюс. Це у нас мінус. Правильно. О, дивіться. Видно вам? Навіть щось є. 3 ампери. Нічого собі. Може воно дійсно зараз розтоплять панелі. 3,6 ампера. Ну, добре. Хай через прилад потече струм. Так. Раз, давайте тепер прилад не хочу я гвалтувати. А з'єднаємо проводом. От, звичайний провод взяв сіп алюмінієвий. Так, якщо він туди вставиться, хоча б кілька жилок. Багато не треба. Так. Не хочу. Так. І тут пару жилок спробуємо засунути. Так. А тепер режим так. Так. Щось не хоче. Так. Спробуємо ще раз в такому режимі. Так, бачимо 3,5 ампера. Так, спробую тонше зробити.
Іскра є, значить струм іде. Ну, гаразд. Я підключив. Давайте підемо подивимось, що з панелями. Ну, давайте. Дивимось. Щось десь розтануло. Сумніваюсь. Ну, протримав вже 3 години я. Струм міряв, все так само, 0,3-0,4 ампера. Більше воно не йде. Ще раз спробуємо зняти цю проволочку і ще раз перевірити, який в нього струм буде, якщо через мультиметр міряти. Ставимо, значить, на 20 ампер DC. Виймаємо це. І з'єднуємо. Так. Так, ну тут так само. 3,6-3,7 ампера. Коли отак з'єднано прибором. Коли проводком, то чомусь 0,3-0,4. Ну, мабуть, що тоді воно під навантаженням робить. Давайте тепер повернемо назад проводки і підемо на вулицю, подивимось. Так, 3 години це вже обід зараз. І куди? Скоро вже сонце почне зникати. Більше немає сенсу тримати. Може, хоча б якесь сонце можна буде вхопити. Давайте повертаю назад це все. Так, повернув назад, увімкнув. 259 вольт і так само 0 Вт. Ходімо на вулицю, подивимось, чи там щось розтануло. Ну, ось дивіться, результат короткого замикання по панелях. 3 години я їх протримав. Щось я не бачу, щоб щось розтануло. Отам видно навіть з краю борульки, як висіли, так і висять на панелі. От тому і думайте, ставити панель на дах горизонтально чи ні. А зараз покажу ще одну горизонтальну панель. Дивіться. Отут. Горизонтальні панелі на даху. Повністю мали б імлу ловити оту саму, ті самі 50-30 Вт. Але ж там шар снігу лежить 15 см. І льоду, я впевнений, ще більше. Тому ніякі горизонтальні панелі і на даху в тому числі зимою не працюють. Тільки вертикальні панелі. На цьому все. Я експерименти закінчую з цим коротким замиканням. От це вже одразу всі підписники, багато хто писав мені такі коментарі, радили, зроби короткий, все, ніяких проблем, все розтане. Ну, як бачите, результат 3 години воно стояло під коротким замиканням. Я ж не можу його залишити і поїхати. А раптом дійсно воно розтане і в мене панелі погорять, тоді все поплавиться. Ну і сидіти тут 3 доби чи тиждень над ними киснути, поки вони розтануть, теж не варіант. Тому це не варіант. Я відкидаю, нікому не раджу цього робити. Ніколи не робіть коротке замикання на своїх панелях, бо спалите. Я це зробив тільки для того, щоб показати в відео, щоб відпали оці коментарі. От, тепер ви знаєте, що коротке замикання не допоможе. Панелі на даху ваші будуть чекати весни, поки розтане все. А тим часом я буду зі своїх вертикальних панелей зимою збирати енергію. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.